змусити сусідських гусаків замовкнути через суд. Таку спробу зробив новий власник будинку у селі на півдні Франції. Чим заважали птахи та яке рішення ухвалили судді, розкаже Олена Абрамович. Домінік Дуд тримає качок уже багато років. Зараз поголів'я разом з гусаками налічує 6 десятків. Та от сусіда, який оселився зовсім поруч рік тому, така любов до тварин дратує. Місьє Дюбуар навідувався до мене раз, а то й двічі на тиждень. Доки врешті я не зірвалась через те, що він постійно приходить. І він мені сказав, зробіть щонебудь, ви маєте збудувати звукоізолюючу стіну. Я змушу вас за це заплатити. Це божевілля. Зрештою, сусід подав позов проти мадам Дуд. Вимагав, аби птахи не шуміли, і 3,5 тисячі євро моральної компенсації. Місцевий суд справу розглянув швидко і став на захист качок. Це звуки села, і в селі теж є життя. Воно вирує не лише у містах, хоча дійсно відрізняється від міського. Але якщо ви тікаєте в село від шуму, то маєте розуміти, що шум – це ознака життя. І я не збираюся позбуватися своїх качок та гусаків. Ця історія для Франції не дивина. У вересні у схожому позові фігурував півень на ім'я Моріс, який набридав сусідам своїм ранковим кукуріканням. Справа набула такого розголосу, що на підтримку власниці птаха надходили листи навіть зі США. Зрештою, суд позов не задовільнив і визнав право Моріса на кукурікання. La décision qui a été rendue. Постанова суду була ухвалена не через тиск чи листи підтримки. Усе згідно букви закону. Якщо є скарга на сусідів, це має стосуватися перевищення лімітів і мають бути належні докази. Не просто свідки, а вагомі факти, підтверджені судовим приставом, відео і тощо. Судові позови проти селян від заможних містян останні 10 років у Франції справа звична. Вони купують хати у селах, щоб відпочити там на вихідних. А потім дивуються, що природа у селі – це ще й хмари комарів, неприємні запахи і гучні звуки свійських тварин. Звертається до суду французькі буржуа не лише через півнів, качок чи корів. Бували історії, коли їм заважали церковні дзвони. Олена Мармович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».